Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Шовець. Сьогодні у нас неділя, 29 жовтня 2023 року. Я роблю об'їзд Сокирянського району, Сокирянщини. Працюю по всьому, по екології, по лісу, по корупції. І подивимося от на цю річ. Це урочище «Старий Став». І от через цей монах, як кажуть. А ось він, монах великий такий. Отруйна речовина з труби в селі в районі урочища Старий Став попадає в річку Коболку. Зараз вона не тече, тому що я робив неодноразово наїзди сюди, викликав поліцію. Але потрошку бачите, як вона стікає. Звертаюся до старости села Коболчин. Шановний пане староста, бачите, оцей монах люди добрі взяли, колись і заглушили. Поставили дерев'яний чіп, щоб отруйна вода не йшла в річку Коболку, а далі в Дністер. Невідомі взяли, зламали оцю дерев'яну загородку, дерев'яний чіпок. Я дуже вас прошу, шановний староста села Коболчин, взяти людей, прийти сюди і цю дерев'яну загородочку, дерев'яний чіпок зремонтувати. Заглушити цей монах. І тоді отруйна вода не буде попадати в річку Коболку, Дністер, отруювати екологію села Коболчин і всієї Сокирянщини. Я думаю, староста села Коболчин, шановний, подивиться. І хоч щось для екології в цьому місті урочище Старий Став зробить. З повагою, український історик та журналіст Ігор Шовець. Працюємо далі.